На протезі пробіг дистанцію у 20 кілометрів ветеран російсько-української війни Роман Кашпур у півмарафоні у Брюсселі. Літній табір запрацював у реабілітаційному центрі «Гармонія». Вінницька, Одеська, Тернопільська, Закарпатська, Азербайджанська та Єгипетська. По чому молода картопля на вінницьких ринках? Ветеран російсько-української війни Роман Кашпур із Хмільника взяв участь у півмарафоні у Брюсселі. На протезі він пробіг дистанцію у 20 кілометрів. Телефоном Суспільному розповів, на шляху було багато крутих підйомів, заважала і спека. На 17-му кілометрі через біль у куксі довелося на 2 хвилини зупинитися і зняти протез, а далі прискоритись, компенсувати втрачений час. Забіг у столиці Бельгії відбувся вчора, 28 травня. За словами Романа Кашпура, зареєструвалися на нього майже 40 тисяч учасників. Півмарафон «Брюссель» 20 кілометрів – це другий забіг, у якому Роман взяв участь. Перший відбувся 23 квітня у Лондоні, там здолав 42 кілометри. Нині готується до наступних марафонів – 42 кілометри у Вашингтоні і на таку ж дистанцію у Нью-Йорку. Мета – мотивувати важкопоранених українських військових, а також назбирати для них гроші на протези, каже Кашпур. Роману 26 років. На війну пішов добровольцем у 19. У 22 поблизу Мар'їнки, наступивши на протипіхотну міну, втратив частину ноги. Спочатку повномасштабного російського вторгнення боронив Україну на протезі. Тепер волонтерить. На таких техніках вони просувалися дуже швидко і дуже інтенсивно, але наші хлопці так само дуже швидко і інтенсивно таку техніку знищували. Нацгвардієць Андрій на псевдомайор показує Суспільному російську БМП-2, яку українські військові знищили на Київщині торік у березні. Андрій – старший сержант однієї з рот бригади «Червона калина». Розповідає, служить за контрактом 5 років, воював у зоні ООС. Спочатку повномасштабного російського вторгнення боронив Київщину, Луганщину та Донеччину. Його підрозділ одним із перших зустрічав ворога, розповідає. Прямі контакти в нас найчастіше відбувалися в міських боях, це тобто в боях за Сєвєродонецьк, коли нас по 3-4 рази на день зазвичай штурмували ворожі війська, і тобто дистанція була просто дорога між будівлями. Кричали нам через дорогу «Ахмат Сіва», «Грітіс». Наш боєць на позивний циган закинув їм туди гранату з 3-го поверху. Закричали і все. Каже, у складі бригади звільняв Білогорівку на Луганщині. Білогорівка наша. Там взяли у полон 5 російських військових. Почали будувати лінію оборони, окапуватися, і на нас фактично вийшли 5 ворожих військовослужбовців, які не розуміли, що це за підрозділи стоять. Мій товариш і побратим, який спілкується російською мовою, ну, на той час спілкувався він з Харкова, він крикнув їм «Здавайтесь, або стріляю на пораження». Вони подумали, що це стоять свої, і почали кричати «Ребята, не стріляйте, ми свої, якийсь там полк ЛНР». Це були їхні мобілізовані. Ми їх скрутили, швидко обшукали і відразу передали далі. Найбільш напруженими та складними, каже, були бої за село Спірне на Донеччині. Це одна із точок на фланзі оборони Бахмута. Бійці «Червоної калини», розповідає, воювали з військовими так званої ДНР та російського батальйону «Ахмат». В Спірному взагалі наша позиція знаходилася на відстані 150 метрів від ворожих позицій. Між нами був невеликий такий яр, тобто прямі бої зіткнення були регулярно, тому що ворогу було легко до нас підійти непоміченим через низину, і вони вже виходили майже впритул на 70 метрів, на 50, декілька разів підходили навіть до 20 метрів. У Спірному, каже Андрій, отримав поранення ніг. На нас на дорозі скинув ворожий дрон «Вога», 2 штуки. Я йшов перший, я вів за собою групу, перший вог розірвався в мене десь 1,5 метра від ноги, і я отримав 8 осколкових поранень в обидві ноги. Майор розповідає, досі на реабілітації. Каже, війна змінила його, навчила цінувати життя. Я почав цінувати банально теплу постіль, зручну подушку, ось прогулянки з друзями і, в принципі, почав більше цінувати життя, тому що там ми можемо його втратити кожну секунду.
вірить, що наше військо відновить територіальні кордони України станом на 1991 рік. Однак, каже, суспільство має більш стримано ставитись до контрнаступу. Контрнаступ, так, це звільнення території, це вихід на адмінкордони держави, вигнання ворога за межі нашої країни. Але він заробляється дуже великими втратами. Будь-який наступ – це великі втрати наших бійців, це кров наших бійців, це сльози батьків, і тому до цього люди не повинні ставитися дуже легковажно. Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина. Від 40 до 75 гривень за кілограм продають молоду картоплю на ринку Прибовзальний. Ціни моніторили кореспонденти Суспільного. Вартість картоплі залежить від калібру, пояснюють продавці. В асортименті переважно вітчизняні – Вінницька, Одеська, Тернопільська, Закарпатська. Втім, є і закордонна – Азербайджанська та Єгипетська. 60 гривень – це непогана ціна. Прошлого року таке саме було, поки нашої нема, така сама ціна була. Буквально пару днів вже буде 30-40, вже дешевше буде картошка. Є попит. Бараболя смачна, є постійні покупці, які приходять, вже брали, пробували, їм подобається, приходять, беруть знов. Скидки робимо і на хрестики даємо. Безплатно, хто бабки приходять, вже бідненькі такі, даємо. Продавчиня Юлія каже, вінничани молоду картоплю купують, але небагато, від півкілограма до кількох. Купую, звичайно, тому що є онуки, самі вже хочеться чогось свіженького. Небагато, але купую. Купили велику, а зараз маленьку хочу таку з сливочним маслом зілати на цей самий сковородочки. Як для пенсіонера, то сумасшедші ціни. Що це, шутки? Молоду? Ні, я її не буду купувати ще до нової, поки своя не буде. А ще їмо стару цю картошку. Дорого. Ще користуюсь старою. Їмо стару картоплю, з'їмо, тоді будемо купувати. Можливо, тоді нітратів буде трошки менше. У реабілітаційному центрі «Гармонія» запрацював літній табір. Сьогодні перший день, каже очільниця закладу Олена Чорнобривенко. Вік учасників від 11 до 16 років. Зараз почався табір, який ми назвали його «З ніг на голову», тому що ми запланували такі активності, які трошки відрізняються від тих, до яких звикли. Наприклад, якщо батьки там щось грають, а діти вболівають, то ми зробимо цей раз навпаки. Перше – це фізична така руханка, потім буде заняття з психологом, потім буде квест, який має творити. І також після того всього, після обіду смачного, потім буде прогулянка на катамаранах. Руханку під музику проводить фізичний реабілітолог Сергій. Каже, для дітей з інклюзією підбирав спеціальні вправи. Давайте, тепер кисти рух. Стараюсь дивитися, щоб діти змогли це зробити. Не всі, ви самі бачите, можуть зробити там, підпригнути, ще щось. Важливо робити ранкову зарядку і взагалі займатися спортом. Відвідувачка реабілітаційного центру Софія Суспільному розповідає, до табору записалася сама. Батьки підтримали. Каже, тут їй подобається. Я не люблю сидіти вдома на одному місці, мені постійно треба кудись піти в нове місце. Це вдруге її донька відвідує літній табір, каже мама Віта. По-перше, такі самі дітки, вони рівні між рівними. По-друге, емоції позитивні. Літо, тепло. Надіємося, що все буде добре і емоційно дитина емоції свої отримає. Після руханки дітей запрошують до актової зали. Тут для них підготували гру «Правда-брехня». Я люблю рибу, я люблю полуницю і я люблю шоколад. Що із цього є брехнею? Інклюзивний табір допоможе її сину Сергію краще соціалізуватися, а ще знайти друзів, каже вінничанка Алла. Хтось щось розкаже, підскаже, посміються разом і поспілкуються. Це і розвиток, і спілкування з дітками, бо нам його не вистачає. Ну і всього доброго, всього хорошого, тому що треба ж з цим діткам якось спілкуватися. А вдома зараз такий наш час, він вдома і менше їй розмовляє, і все, тому що там тільки батько, мати, і ще нікого немає. Табір безкоштовний. Перша зміна триватиме до п'ятниці. З понеділка буде інша група дітей віком від 4 до 7 років, каже Олена Чорнобривенко. Триватиме табір до липня. За цей час його відвідає 6 груп по 10 дітей у кожній. Кожного дня у нас буде до обіду програма
в центрі, а після обіду в нас будуть на виїзді. Подорож трамвайчиком, подорож на, ну, якби як на пікнік там виїд, потім зоопарки, ще, ну, різні такі активності. Діти мають відпочити, тому що вони старанно працювали весь рік. По-друге, це соціалізація, вони повсюди бувають. По-третє, вони розуміють, що для них теж є табори. Юлія Вознюк, Андрій Нестеров, Суспільне новини, Вінниця. Квітковим різнотрав'ям засіяли луки у Вишнівському парку. Наразі рослини почали приживатися, розповіла Суспільному Яна Чайковська, керівниця відділу інфраструктурних проєктів Інституту розвитку міст. Саме вони зініціювали посадку різнотрав'я у Вінниці. Це перша така ділянка у місті. У догляді різнотрав'я, каже, невибагливе. Такий вид озеленення, він потребує значно менше ресурсів. Його двічі на сезон потрібно буде лише скосити, і далі вони самі будуть рости і радувати око. За сприятливих погодних умов за кілька тижнів квіти зацвітуть, каже Яна Чайковська. Тут висадили насіння однорічних та багаторічних польових квітів. Його безкоштовно передали поляки. Вихованці секції Макотока і карате у Калинівці відпрацьовують удари ногами в голову, комбінації та китки. 20 травня його вихованці завоювали 32 медалі на чемпіонаті України, який пройшов у Одесі, каже тренер Олег Бенько. Це їхні перші великі змагання після початку повномасштабного вторгнення, тому результатом задоволений. 9 чемпіонів України, 20 серебряних призерів, 3 бронзових призерів. В принципі, результат непоганий, учитывая те, що вже давно не змагалися. Макотокай – один із різновидів карате, розповідає Олег Бенько. Це повноконтактне бойове мистецтво. Тут дозволені удари ногами, китки та захвати. Табу – удари руками в голову. На турнірі в Одесі калинівчани здобули 2-е командне місце. Каратист Ярослав Пиндик Суспільному показує кубок. Каже, із змагань привіз золото. Стати чемпіоном України для нього було важливо. Це вже як частинка життя, а Макотокай подобається китками, захватами. А це півфінальний двобій Максима Мартинюка. Хлопець переміг у 2 поєдинках та став чемпіоном України серед спортсменів 2012-2013 років народження у ваговій категорії до 35 кілограмів. В першому бою я спочатку попав в горло, це було Йоко, а тоді добив мого Шигірі Джудан. А другий по очкам переміг, не сильно напрягався. Золото в Одесі здобув й 10-річний Артем Марківський. Суспільному розповідає, вперше виступав на змаганнях всеукраїнського рівня. Я зайняв перше місце в вісовій категорії 35 кілограмів. Один раз я вдарив з ноги і зробив нокаут, і так я виграв. А в другому бою я просто вдарив з ноги, мені дали бал, і так я виграв. Срібло на змаганнях виборов каратист Володимир Гаврилюк. В першому і другому поєдинку я виграв, в третьому програв. Зараз, за словами тренера Олега Бенька, спортсмени готуються до наступного чемпіонату України, який пройде у жовтні. Андрій Коник, Вадим Новомчак, Суспільне новини, Вінниччина. На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 1369 прізвищ.